Незабаром 1 вересня. Нині у всіх школах намагаються зробити ремонти. Не варто обмежуватися лише косметичними змінами, зауважують рятувальники. Варто зважити і на пожежну безпеку. Роботи проводяться капітального характеру, я маю на увазі і сигналізація, пропітка, блискавкозахист, встановлення протипожежних дверей. То в районних закладах ця робота, можна сказати, зведена на нівець. Замірова пороізоляція, електромережу, обов'язково, це є обов'язково провести, обов'язково всім закладам від першого ступені до третього ступеня всіх об'єктів, школи я маю на увазі, загальноосвітніх закладів. Технічне обслуговування первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасників, є обов'язковим зробити, щоб були впевнені, що не дай Бог виникне, десь щось можна було ту пожежу ліквідувати. Однак інколи процес уповільнює відсутність коштів. У бюджетах деяких районів на протипожежні заходи фінансування взагалі не передбачене. Здолбунівська районна адміністрація, місто Кузнєцовськ і місто Рівне. По звітним даним, які були, це буквально свіжі, зібрані на тій неділі, кошти на забезпечення пожежної безпеки закладів районних взагалі не передбачалися. Якщо вони не передбачалися, то вони, понятно, і не будуть виділятися. Перший заступник голови облдержадміністрації Юрій Приварський наголошує, що економити на безпеці не варто, адже відсутність елементарних засобів захисту може призвести до біди. Всім зрозуміло, що бюджети не великі, але не дай Бог якесь щеплення. І я тут присутній, і кожен з вас присутніх тут буде за це нести відповідальність. І до питання потрібно дійсно віднестись серйозно. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».